Як завжди, навесні в місті починається оновлення дорожньої розмітки. Вона допомагає водіям та пішоходам правильно орієнтуватися на дорогах. Першою нове маркування отримає вулиця Соборна. Наступні будуть визначені за пріоритетом. Ми встановлюємо дорожню розмітку в першу чергу в тих містах, де ми проводили ремонт, в містах концентрації дорожнього движення, в містах повищеної опасності. На пешеходных переходах вблизи школ, садиков, медицинских учреждений и прочих. Нова фарба має світловідбивну властивість. Ще один спосіб маркування автодоріг – нанесення пластикової розмітки. Довговічність розмітки краской составляє по нормативам всього 6 місяців. Тому необхідно її періодично встановлювати. Функціональна довговічність пластика составляє не менше 3 років. Пластик в основном будет предусмотрен на основных магистральных артериях города. Відновлювати та підтримувати у належному стані дорожнє маркування в місті будуть до жовтня включно. Євген Клусовський, Олексій Правицький. Цей день.